Aia pi dosar zelene, sat krenečen ku kopa. Krenečen ku kubešnemu osadu, kiš ne vyjde djem čezvonika. Дозволяти афганців буде своїх, братів своїх. Визволимо по-любому. Чекаємо запокам з команди. Бачите, йдемо рішати щось. Нічого, можна в город. Як у нас наш йде брат за брата. Ми взяли просто так, туди прийшли. А братів треба випустити. Ні за що, не про що взяли, забрали. Діло не годиться так. Скільки можна чекати?